За хвилину про головні події у Харкові та області на 16 годину 21 липня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Генштаб ЗСУ повідомив, що вночі армія РФ завдала чергового ракетного удару по території України. На Харківщині ворог атакував в районі села Масютівка Куп'янського району. Начальник обласної військової адміністрації Олексій Губов поінформував, що внаслідок обстрілів у Козачій Лопані загинув чоловік 60 років. У селі Петрівка Богодухівського району поранення зазнали двоє чоловіків 69 та 52 років. Прес-служба головного управління ДСНС України в Харківській області повідомила, що у селі Байрак 48-річний чоловік підірвався на вибухівці поблизу свого подвір'я. У Харкові запрацював центр допомоги врятованим. В ньому можна отримати підтримку постраждалим від бойових дій та насильства під час війни. У Харкові на Сергіївському майдані встановили стелю, присвячену героям України, яка символізує вислів «Харків – залізобетон».